Ми налаштовувалися, звичайно, на гарні результати, гарну перемогу. Ну і в першу чергу хотілося побачити якісну боротьбу наших спортсменів. От чим, в принципі, ми і залишилися задоволеними. 3 золотих, 4 срібних і 5 бронзових медалей привезли спортсмени краю з відкритого чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу. Хмельниччину там представили 26 джитсерів. За перемогу змагалися більше 600 учасників з України, Білорусі та Молдови. Першими зі збірної області виступили її молодші представники. Рахунок медалям відкрив Ілля Капустинський. Хлопець став кращим серед дітей віком від 4 до 5 років. І тим самим зарядив на перемогу інших, каже тренер Олександр Хмелюк. До речі, сам тренер цього разу став срібним призером чемпіонату. Щоправда, запевняє, їхав не за медаллю, а показати приклад вихованцям. Наша боротьба покладається і з прикладу, щоб і учні бачили, що боротьба є, техніка діє, і як потрібно готуватися до змагань, як потрібно налаштовуватися перед сутичкою, як взагалі потрібно підходити до кожного суперника. Бронзову медаль відкритого чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу виборов хмельничанин Богдан Машталер. У фіналі він поступився супернику з Луцька. Ми вже з ним не перший раз зустрічаємось, суперник досить сильний. Можливо, не вистачило технічного рівня. Сподіваюся, в наступному разі ми з ним обов'язково виправимося. Тепер в обласній федерації бразильського джиу-джитсу готуються до нового сезону, який стартує навесні наступного року. Є технічний рівень, який хочеться завжди покращувати, тобто немає, як то кажуть, вже висоти цього досконалості, хочеться кожного разу планку піднімати все вище і вище. Обов'язково хочемо відвідати закордонні змагання. У нас запрошення є з Чехії на змагання, також відвідаємо Рим і Барселона. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.